Тренінг з першої невідкладної допомоги триває 8 годин впродовж дня. Проводить їх інструкторка державної медицини катастроф Любов Савицька. У будь-якому випадку людині треба полегшувати, давати більш легше дихати. І тут і вам треба дивитися ще сюди. Дивіться, задирайте підборіддя. Жінка у березні та квітні у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова брала участь в евакуації поранених бійців та цивільного населення з окупованих територій Київської області, зокрема Ірпеня, Бучі, Бородянки. Навчитися надавати допомогу цивільному населенню прийшов ужгородець Юрій Гуй. В нашій країні зараз такий стан, який потребує цих знань. Тому що це може врятувати колись життя мені, моїм родичам, моїй близькій людині. Це досить важливо. Я би хотів, щоб кожен приходив на цей тренінг і міг цьому навчитися. Бо може навіть комусь, наприклад, мені понадобиться надати цю допомогу, але хтось не зможе. Прийшла на тренінг вимушена переселенка з Херсонської області Ольга Бугайова. До Ужгорода жінка приїхала 2 тижні тому. 7 місяців побули в окупації, без роботи, без спілкування. А коли почався референдум неочікувано, на 3-й день ми виїхали. Хотіли залишитися в Запоріжжі, але 2 такі гучних ночі нас занесли аж сюди. Зараз я прийшла на тренінг про надання першої медичної допомоги. Хочу навчитися рятувати життя, це зараз дуже актуально. І дай Бог, щоб воно не пригодилось, але знання ніколи не помішають, і навики теж. Хочу навчитися на цьому тренінгу і штучне дихання, і запуск серця, і врятування маленьких дітей. Тренінги з першої невідкладної допомоги інструкторка Любов Савицька проводить щодня у різних населених пунктах на Закарпатті. Група складається з 10 учасників. Любов розповідає, чого навчає на тренінгу. Зупинити кровотечу, як вплинути на багато, не тільки за декілька хвилин врятувати життя, а якби полегшити існування і очікування допомоги, так само зробити його більш комфортним, там що робити, чого не робити, якісь жахливі там опіки, будь-які різні травми, переломи. Коли людині немає чим дихати, які є серцеві напади, судомні напади, які цивільне населення так само всі списують на епілепсію, це не так, там дуже великі, дуже багато причин, з яких може статися судомний напад. Є програма. За словами Любови Савицької, на Закарпатті близько 200 людей відвідали тренінги з першої невідкладної допомоги та отримали сертифікати. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.